Бажаю здоров'я нашим глядачам. Сьогодні ми розповімо вам про наш сучасний український Хогвартс. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Ці стіни надихають на велич та успіх. Саме тут навчаються найкращі професіонали у сфері безпеки людини. Ласкаво просимо усіх до нашого університету та декілька фактів про архітектуру перлини Львову. Готові? Тоді почнемо. Для кожного навчального закладу важливою є його історія. Історія виникнення нашого замку бере свій початок у 1850-ті роки, коли було вирішено будувати спеціальний заклад для інвалідів і ветеранів армії. Будівництво розпочалось у 1856 році за розпорядженням австро-угорського імператора Франца Йосифа за проектом Теофіла Едварда Гансена, автора також Відницького арсеналу. Це єдина його робота на теренах України. Будівництво тривало протягом 8 років. Будівля була створена в неороманському стилі з різнокольорової цегли, що надавала фасаду жовті та червоні смуги. На фасаді будинку з обох боків від гербу австрійської держави розміщено дві величні скульптури – війни у постаті чоловіка, який вихоплює меч, і миру у постаті жінки в лавровому вінку з пальмою в лівій та з горком паперу в правій руці. Біля її ніг лежать палітра і пензель, як символ науки і мистецтва. На фасаді було встановлено загалом 26 скульптурних елементів та 8 барельєфів, які збереглись у задовільному стані й досі. Церква Пресвятої Богородиці – це ще одна видатна особливість університету, яка розташована на його території. Архітектор Теофіл Гансен запроєктував її на плані грецького хреста, вписаного в квадрат. Каплицю побудовано в 1855-1863 роках у комплексі з головним корпусом. Сьогодні церква Покрова Пресвятої Богородиці є осередком духовного життя університету. Кожної неділі та у святкові дні тут проводяться богослужіння, в яких беруть участь не тільки курсанти та студенти, а й усі бажаючі. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності надихає своєю історією і архітектурною величчю. Це справжнє джерело знань та духовності для нас, майбутніх фахівців у сфері безпеки людини. Ласкаво запрошуємо усіх до нашого українського Хогвартсу, де кожен день це можливість відкривати нові горизонти знань та досягати успіху.